Всім привіт! Мене звати Євген. Ми з вами знаходимося на будівництві житлового комплексу «Форвард» від корпорації нерухомості «Ріел». Як ви вже знаєте, «Форвард» – це невисока забудова, затишний двір, розвинена інфраструктура. Тут все продумано для максимального комфорту, зручності та активного способу життя. Більше деталей традиційно ви знайдете на нашому сайті за посиланням під цим відео. До речі, для тих глядачів, які ще не користувались VR-турами у нас на сайті, хочу продемонструвати, як там все працює. Заходите на сайт, обирайте вкладку VR-тури. Обирайте, наприклад, інтер'єр типового поверху і насолоджуйтесь прогулянкою. А якщо ви хочете більш детально роздивитись план житлового комплексу, то можна вибрати вкладку 360 екстер'єр. Все максимально просто. В секції А вже майже завершено кладку зовнішніх і внутрішніх стін. Згідно розрахунку енергоефективності будинку, для зовнішніх стін ми використовуємо газоблок товщиною 250 мм. Газоблок відрізняється підвищеною шумо- та теплоізоляцією. Також, згідно цього розрахунку, для утеплення будинку зовні по фасаду ми використовуємо мінеральну вату товщиною 120 мм. Через те, що цей матеріал має низьку теплопровідність і, саме головне, негорючість. Згідно пожежних норм даного будівництва, ми маємо використовувати саме такий матеріал. Встановлені віконні конструкції з 2 по 11 поверх. Використовуються двокамерні склопакети та шестикамерний віконний профіль. Найближчим часом починаються роботи з облаштування даху, закладання переізоляції, утеплювача та облаштування гідроізоляційної мембрани. Використовуються гідроізоляційні матеріали від європейських виробників. Секція Б. Тут залите плита перекриття 3-го поверху. Виконується облаштування палубки для зведення вертикальних елементів 4-го поверху. І фінальна частина нашого огляду – це підземний паркінг на 87 паркомісць. Його будівельна готовність вже складає 90%. Слідкуйте за подальшими етапами будівництва цього та інших житлових комплексів. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Якщо маєте запитання, пишіть їх у коментарях. До зустрічі!